Україна отримає від Сполучених Штатів кілька тисяч ракет для систем HIMARS та МЛРС. Сергій Згурець, військовий експерт, далі пряма мова. Питання кількості HIMARSів та МЛРСів є похідним від того, яку кількість ракет ми отримаємо від Сполучених Штатів. Це значна кількість, тому що за кожною ракетою є чітко визначена ціль, яка знищується, написав Згурець. Військовий експерт також відзначив, що в 2021 році у Сполучених Штатів було виготовлено 50 тисяч ракет до цих систем, а замовлення на поточний рік у США становить приблизно 9 тисяч. Виготовлення цих ракет є складним. Коли ми в перспективі подивимось на нашу оборонну промисловість, то треба піднімати питання щодо участі нашої оборонки у виготовленні високоточних озброєнь для хаймарсів. І це буде страховий варіант, що логічно для України в перспективі. Китай розпочав військові навчання у трьох акваторіях навколо Тайваню. Маневри стартували одразу після прильоту Ненсі Пелосі на острів. Там американська посадовиця вже зустрілася із президенткою Тайваню і отримала найвищу нагороду. Ця поїздка спровокувала нову хвилю загострення відносин між США та Китаєм. Тож про історичний візит спікерки Палати представників розповість Мирослава Танська. Сирени повітряної тривоги у Китаї. Пекін направив винищувачі до Тайванської протоки. Десятки винищувачів ВМС США підняли з баз Японії. Вони летять у бік Тайваню. У цей час борт спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі дав запит на посадку і почав знижуватися над аеропортом острова Тайвань. Ненсі Пелосі таки приїхала на острів. Це справді історичний візит. Уперше за 25 років американський представник такого рівня відвідав Тайвань. Візит нашої делегації на Тайвань вшановує непохитну відданість Америки підтримці динамічної демократії Тайваню. Наші переговори з керівництвом Тайваню ще раз підтверджують підтримку нашого партнера та просувають наші спільні інтереси, зокрема щодо вільного та відкритого індійсько-тихоокеанського регіону. Місцеві жителі Пелосі зустрічали в масках кольорів українського прапора та з плакатами «Ласкаво просимо до Тайваню». А на торгових центрах підсвітили написи «Тайвань любить Сполучені Штати». Ми свідки історичної події, тому що від 1997-го Сполучені Штати не відправляли нікого такого високого рангу. Коли я дізнався, що Ненсі може приїхати сьогодні до Тайваню, був дуже щасливий і мріяв побачити це на власні очі. Вона підтримує демократію, її ідеали зрозумілі та дуже схожі на наші. Тайвань – вільна і незалежна країна. Пекін обіцяв не сидіти, склавши рук, якщо Пелосі таки прилетить до Тайваню, адже вважають його своїм. Збройні сили Китаю значно збільшили активність кораблів і винищувачів біля лінії розмежування з островом. Вони не раз вдавалися до тактичних маневрів, торкалися лінії і поверталися по колу на інший бік протоки. Тайванські літаки були напоготові неподалік, адже Китай погрожував збити літак спікерки. Однак, коли Пелосі прибула, реакція Китаю була не такою суворою, як вони обіцяли. У Пекіні висловили рішучий протест проти поїздки американської посадовиці. Й оголосили про початок військових навчань у трьох акваторіях навколо острову. Найбільше техніки й особового складу в Південно-Китайському морі та у найближчі до Тайвані провінції – Фуцзянь. Через навчання заборонили прохід суден у деяких частинах моря від сьогодні до 6 серпня. Крім того, у соцмережах з'явилася карта, на якій видно, що острів буде фактично заблокований китайськими військами під час екстрено оголошених навчань. Влада заявила, що це посягання на суверенітет і територіальну цілісність Китаю. Серйозна шкода миру і стабільності у Тайванській протоці, а також серйозний хибний сигнал сепаратистським силам про незалежність Тайваню. Китай рішуче виступає проти і суворо засуджує це. Через візит Пелосі Сполучені Штати відправили 4 військові кораблі на схід від Тайваню. Серед них є авіаносець «Рональд Рейган» та ракетний есмінець. У Вашингтоні переконують, це не брязкання зброєю, а захист урядового борту, який Пекін погрожував збити. А Пелосі має цілковите право відвідати острів. Крім того, у Білому домі заявили, що поважають рішення спікерки Палати представників Ненсі Пелосі відвідати Тайвань.
Президент зазвичай не коментує рішення про поїздки представників Конгресу, але, як я вже сказав, він поважає її рішення поїхати на Тайвань і вважає, що воно повністю відповідає американській політиці, яку проводять десятиліттями та підтримують обидві партії. Очевидно, що ми уважно стежитимемо за цим. Немає жодних причин, щоб цей візит став приводом для кризи або конфлікту, або приводом, який китайці можуть використати для військової акції. Ненсі Пелосі вже зустрілася з президенткою Тайваню Цай Інвень. Перед переговорами вона вручила американській посадовиці найвищу нагороду на острові – Орден доброзичливих хмар. Наша солідарність з вами важлива, ніж будь-коли, оскільки ви захищаєте Тайвань і свою свободу. Ви дотримуєтесь демократії та прав людини, а також поваги до особи, яка бореться. І одна з цілей нашої поїздки – показати світові успіх народу Тайваню. Вашу сміливість змінити власну країну на більш демократичну. Цього року Росія вторглася в Україну, а потім безпека Тайванської протоки стала ще одним центром уваги для решти світу. Якщо у демократичний Тайвань вторгнуться, це стане серйозним нападом на безпеку всього Індо-Тихоокеанського регіону. Але ми твердо захищатимемо наш національний суверенітет і лінію оборони нашої демократії. За майже 40 років Державної служби конгресвумен США та нинішня спікерка Палати представників часто різко критикувала Китай. Одним із символів її позиції став візит 1991 року до Пекіну. Тоді вона розлютила і здивувала місцеву владу, адже розгорнула банер на підтримку жертв різанини на площі Тяньаньмэнь. У свої 82 роки Пелосі залишається лютим критиком комуністичного режиму Китаю. Незалежність Тайваню самі Сполучені Штати не визнали. Однак Вашингтон підтримує демократичний Тайвань, а в разі китайського вторгнення обіцяє надавати військову підтримку. Ти чи правильно я розумію, що зараз в Україні є фактично певний люфт часу? Ми вже спостерігаємо, і з цим, ну, хочете, можна змиритися, можна констатувати як факт. У світі буде знижуватись оцей гострий інтерес до України. Від цього і підтримка. Далі ми знаємо і вже спрогнозовано великі коливання через опалювальний сезон або оцей газовий шантаж Путіна. І якщо в найближчі місяці не буде рішення з приводу того, що Росію оголошують країною-спонсором тероризму, то, скоріш за все, ми побачимо ще більший процес відкату санкційної політики, можливо, якихось поступок і відновлення, наскільки це можливо, торгових стосунків. Ну, тому що світ так побудований, да? Треба заробляти, треба підтримувати свої фінансові спроможності. Ну, дивіться, я не бачу поки що це на наступне півроку таки буде розворот. В горизонті десь 2 роки так можливо, тому що рано чи пізно все рівно буде змінюватись влада теж в Сполучених Штатах Америки, будуть змінюватись настрої, я цього не виключаю. Але що погано для Росії, світ вчиться жити без Росії, без російських енергоносіїв, в першу чергу вибудовується нова інфраструктура енергетичних ринків, її заміщають інші виробники нафти, інші виробники газу, а це головний джерела експорту для Росії. І тому в даному випадку, звичайно, що ризики такі існують. Вони будуть шантажувати через продовольство і через газ. Але я, навіть Європа вже змирилася з тим, що, скоріш за все, в цьому сезоні існує можливість, що вони будуть жити без російського газу. І вони до цього готуються, слава Богу. Звичайно, що Україні слід теж поспішати, вимагати не якомога швидше запровадження цього статусу, тому що чим швидше буде удар по російській економіці, тим буде краще для нас у будь-якому разі. І те, що проголосував Сенат, і сподіваюся, що проголосує Палата представників, я думаю, що Держдеп буде змушений все ж таки оголошувати Росію спонсором тероризму, хоча вона вже є самою країною тероризму. І сподіваюся, що це буде найближчі 2 місяці, може раніше. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.